У Сумській міській лікарні номер 4 відкрили нове реабілітаційне відділення. Там вже встановили сучасне обладнання, а пацієнтів приймають справжні професіонали. Послуги надаються безкоштовно для жителів всієї країни. Побували в відділенні наша Олександра Дорда. У реабілітаційному відділенні Сумської міської лікарні номер 4 в першу чергу надають допомогу пацієнтам із захворюваннями нервової системи та опорно-рухового апарату. Більшість пацієнтів – це люди, які пережили інфаркти та інсульти і мають розлади мовлення або порушення ходи. Крім того, тут лікуються пацієнти з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, остеохондрозом, протрузіями та радикулярним синдромом. Допомагають у відділенні і військовослужбовцям, які травмувалися. Це пацієнти з наслідками поранення внаслідок бойових дій і теж з різними захворюваннями хребта, суглобів. Ось, крім того, що немаловажно, надаємо допомогу психологічну. У нас є лікар-психотерапевт, психолог. Це дуже актуально на сьогоднішній день. Роботу відділення забезпечують 43 спеціалісти. Ортопеди, травматологи, невропатологи, лікарі з фізичної реабілітації, психотерапевт, психолог, логопед, ерготерапевти, які допомагають відновити повсякденну діяльність людини, а також інший медичний персонал. За словами міського голови Олександра Лисенка, реабілітація – це покращення якості життя. Коли людина вже здорова, але через певні обмеження після хвороби не може функціонувати, як і раніше. Налагодити життя їй допоможуть у реабілітаційному центрі. І ми побачили це зараз в деяких кабінетах, як люди починають після інсультів відновлювати свої речові здібності, можуть нормально розмовляти, розробляють рух кінцівок нормально, проходять реабілітацію всього тіла. У новому відділенні відкрили кабінет апаратної фізіотерапії, зал фізичної терапії, кабінет з терапії мовлення та масажний кабінет. Крім того, сучасне обладнання поставили і у палатах. Кроваті дуже удобні. Тут і холодильник, тут і мікроволновка, тут і чайник. Дуже кухня хороша, дуже внимательні. Дуже внимательні ці кухара наші і медперсонал дуже внимательний. Потрапити на реабілітацію у це відділення може кожен. Для цього необхідно отримати направлення від сімейного лікаря. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».